Доброго ранку, і знову вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні п'ятниця, і сьогодні, 4 червня, у світі відзначають міжнародний день дітей, які постраждали від агресії. І а, сьогодні ми хочемо поговорити з нашим гостем Ігорем Бурановим, юристом у сфері захисту дітей на такі важливі теми, як захист дітей, і взагалі, що вони можуть робити, куди вони можуть звертатися, і ви нам розкажете про ситуації, з якими до вас саме зверталися. Доброго ранку. Доброго ранку, доброго ранку. Так, до. Давайте почнемо з того, від чого зараз найбільше страждають діти, от згідно вашої практики, від чого зараз найбільше їх потрібно захистити? Ну сьогоднішнє саме сьогодні, в день шанування пам'яті дітей, які постраждали від збройної агресії від Російської Федерації, які на сьогодні наразі, 1 червня, Верховна Рада, значить, прийняла. Проект за законопроект да, про в який є, тепер в подальшому саме 4 червня, це саме в міжнародний день безновинних дітей жертв агресії. Будуть визначатися шавна дітей, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, і це ну най. Вражливіша категорія дітей, які побачили на своїх очах смертей людей, які побачили насильство, які залишили свої домівки, змушені були вимушені. Покинути свої домівки і в мирне життя в Україні наша країна стикнулася саме з, з, з таким лихом. Е, я наведу приклади, які констатує ну, ООН. У нас в Україні на сьогоднішній день 240 дітей загинуло від збройної агресії. Понад 56 дітей зникли безвісти. І десь понад 500 дітей. Були ну, в той чи іншій мірі покалічені. Також залишилося десь 15 тисяч дітей, які проживають в сірій зоні, і змушені були переїхати десь 150 тисяч дітей саме з зони збройного конфлікту. На сьогоднішній день держава наша визнає Міністерство соціальної політики. Надає статус жертвам дітей, які постраждали від збройної агресії. Понад 45 тисяч дітям вже видано такий статус. І дана категорія дітей має певні свої права, більші права і соціальну захищеність. Це стосується і вступу в навчальні заклади, і соціальні різні гарантії, матеріальні виплати і такі інше, і на відпочинок. Тобто мають певні. Привілегії, але хочеться зазначити також, що дана категорія дітей, які ну стали жертвами агресії, були вимушені е, покинути свої домівки. Вони тут на території України вже зазнають е, певні ну, утиски. Ну ні утиски від своїх однолітків. Просто я де більшою мірою є спеціалістом щодо булінгу, і це також є така вразлива категорія дітей, яких. Е, Свої ж однолітки по різним причинам цькують. Тобто, виходить так, що ти не звідти, ти з, от, з тієї ти, території ти звідти, приїхав або... їдь, туди, куди ну не те, що ти не звідти, а тому, що дана категорія дітей вони в більшості десь без батьків, десь вони переїхали, десь втратили родичів. В них не дуже в них травмована психіка. Вони є замкнутими. Ну з ними працюють більше психологи, приділяють уваги, але трапляються. Я кажу, випадки, що вони стають жертв. Булінгу, ну і тоді, ну я, в чесно, мірі як спеціаліст, дуже часто допомагаю таку категорію дітей, щоб їх не ображали. да І захищати на законодавчому рівні. А можете зараз якусь одну, напевно, з найрезонансніших ваших справ розказати? Ну, в мене як до юриста, коли звернулися через. Одного депутата, значить, дві дівчинки 16 років, по 16 років, які були вимушені були залишити окуповану територію. Їх батьки залишилися там, оскільки в них там є ну домівка, їх худоба. А значить, а вони ну переїхали сюди з документами, і вони ну так як були неосвіченими. Стали жертвами шахрайських дій одного з чоловіка. Він їх, значить, заселив до квартири, сказав, що вони можуть там жити. А насправді він заключив договір, взяв в них там за два місяці. Ну і коли прийшов хазяїн, наче почав вимагати, каже: мені нічого не заплатили. Тобто мені дали аванс, тобто платіть мені гроші. А вони всі гроші, що в них були, ну, віддали. І вони. Коли повернулися просто з заробітки, вони там працювали десь в магазинах на стажировці. Вже почали з першого дня працювати. Повертаючись однього разу додому, бачить, що власне квартири міняє замки. каже: Я вас не знаю. Я заключав uh -huh. домовленість з чоловіком. Вас взагалі, ну хто ви такі? І зачинив їхні речі, документи в квартирі. Вони почали ну дві дівчини. Що ж вони можуть зробити. Вони викликали поліцію, Поліція каже: Ну, це ж цивільно-правові відносини були. Договір укладений, виріш. Ти самі дівчата походили до поліції вирішити нічого не змогли. Ну і так, от прийшли там до одного з депутатів, який допоміг ну звернувся до мене як до юриста, щоб я допоміг вирішити ситуацію. Ну. Я як неодноразово спілкувався з даною людиною, але він був такий більш не Я казав, що це діти постраждали. Давайте ми вам виплачимо гроші. Давайте яким якимось чином вирішимо це питання, але він нічого не хотів е, чути. Лише от в мене є договір. Ну і якщо коротко, то ми звернулися до суду, спілкувалися з сусідами і поставили його в такі рамки, і в ну в законному порядку, що він е, ну погодився і все-таки віддав речі, документи саме головніше. Для того щоб дівчата на сьогоднішній день змогли продовжувати да, далі ну повноцінне життя. Я спілкуюся з деякими з однією з дівчиною. Вона на сьогоднішній день вже одружилася, все гаразд дай і, і, добре. Та, і, що все і, і, добре. і краще було б щоб у всіх дітей, які постраждали в житті, значить, і не тільки держава, і громадськість, більше приділяли увагу ну цієї категорії. Ну, діти, так, згідно цієї ситуації, давайте тоді почнемо ще про користь. Ваші поради як юриста, якщо не дай Боже таке трапилося, що потрапили в халепу, так підлітки, що потрібно перш за все робити, аби не панікувати, а вже намагатися якось вирішити ситуацію. Ну, по-перше, треба завжди звертатися до дорослих. Діти повинні розуміти, що на сьогоднішній день їхні права не більш гарантованіше ніж у дорослих, і вони повинні, але ж вони не знають яких елементів, як їх реалізовувати. І тому без дорослих, на жаль, і юридично вони не зможуть реалізувати свої права. Вони повинні звернутися вперше до батьків. Якщо є проблема їх, і їх не, не чують, вони повинні звертатися, наприклад, якщо вони навчаються, то в заклад який вони навчаються. Значить, за допомогою. Ну, це найбільш ну, як коротший шлях, тому mm -hmm. що діти не наважуються дзвонити. У нас є гаряча лінія 116-111, гаряча лінія для дітей саме. Ластради, яка саме надає підтримку, юридичну підтримку розказує, як діяти в кожній ситуації. Тобто, перше, це звернутися до батьків, друге до закладу, де навчається, якщо ну навчається, а третє вже ну от є така гаряча лінія. Тому що діти, якщо розповідати зараз нам, що треба звернутися там до освітнього бусмена, до поліції, то не завжди дорослий може вийти з цієї ситуації. Ми не кажемо, що вже діти розберуться в той ситуації. Тобто, брати звертатися до дорослої з дорослим вже йти вирішувати будь які питання. От тут є важливий момент: ось ці дівчата зверталися до поліції, і поліція сказала, що вона без сила. То краще куди спочатку звертатися, якщо, навіть, ну, якщо немає дорослих. Ні, ну дивіться, вони все правильно зробили. Вони, вони не, не знаєте що, вони не склали руки, вони пішли до поліції, поліція не допомогла. Вони пішли до прокуратури, прокуратура почала вирішувати також питання, але там стикнулося цивільно-правові відносини. Потім вони пішли там, на прийом до громадськості, там, до депутатів, і вони надавали розголоси там, через друзів, що Мені, є проблеми, є проблема. Ну все ж таки, ну може. Ну, мені вдалося вирішити дану, дану ситуацію. Тобто треба не замикатися, тому що діти, якщо от, е, проблемами булінгу, якщо дитина, наприклад, розказала своїм батькам, наприклад, мене булять в школі, uh -huh. батьки питаються, ну, намагаються вирішити питання, але в них не завжди виходить. І тому дитина один раз розповіла, другий. Якщо бачить, що батьки не, ну, не мають часу або не змогли вирішити, дитина перестає довіряти батькам. І в іншому випадку, коли її, наприклад, забулили і, і ображають, то вона замикається і не розповідає. Ну і сама стикається з проблемами, і у нас, як ми бачимо, велика кількість суїцидів, і ну уходять багато Дуже, дітей, так. понад 50 дітей в день покидають домівки щодня. У нас статистика щодо суїцидів: понад 150 дітей, близько 50 150 щороку року укорочують собі віку. Ну і, і таке інше. Тобто, діти є вразливою категорією, і батьки повинні приділяти увагу, але не завжди ж є у нас благополучні сім'ї, тому. Стикаємося з такими проблемами, дивіться. Мені також цікаво в той момент. От ви заговорили про булінг, Так ми знаємо, якщо булінг ми звертаємося до психолога, проговорюємо це з родиною. В який момент вже слід звертатися до юриста до вас, в який момент ви входите вже в дію роботи. Дивіться законом на сьогоднішній день прописано чіткий алгоритм щодо вирішення даної проблеми. Є наказ Міністерства освіти, 1646, який чітко регулює порядок проведення перевірки закладам освіти. В якому навчається дитина, як повинен діяти механізм, і це повинні знати і батьки, і діти. вони що повинні зробити? Вони, по-перше, вони не ну відразу, коли, наприклад, є ознаки булінгу, булінг він визначається для кожного є різні фактори. є сексуальне, фізичне, економічне булінг. Це і дитина сама визначає, якщо їй неприємно, і вона страждає від цих там насмішок, або хтось там штовхає, або хтось сміється на дні, вона повинна відразу. e ter До дорослого до батька або просто сама до директора школи або до заочі сказати, не булінг. Зареєструйте, будь ласка, заяву і розгляньте відповідно до законодавства. На сьогоднішній день, на жаль, заклади освіти з тим чи іншою мірою намагаються уникати ну, таких розглядів перевірок, саме як булінг. Вони розглядають як там конфлікти, таке інше. Треба наполягати, що розгляньте заяву як булінг. Іде відповідний порядок. Що це означає? Вони повинні протягом доби зареєструвати заяву. То письмово або усно, і протягом доби повідомити поліцію, якщо це не було зроблено, і наприклад, батьки приходять і повідомили або дитина про що мене булять, і на наступний день вони прийдуть до заочу і скажуть, чи зареєстровано, дайте номер вхідний, а і покажіть, що ви повідомили поліцію. Все, якщо вони на наступний день не повідомили поліцію, то директора школи притягають до відповідальності за нереєстрацію, і неповідомлення поліції. Тобто директор несе. Адміністративну відповідальність, так як і булер, тобто, uh -huh. за те, що він не проінформував про те, що в нього до нього звернулися про булінг. І це є дуже а, такий аргумент, який я всім наголошую, заявникам: що ідіть і перевіряйте, чи зареєстрований, чи повідомлена поліція. Тому що, якщо вони ці елементи зроблять, вони зобов'язані. При перевірці протягом 10 днів зібрати комісію, до якої долучити всіх фахівців школи, батьків і провести перевірки. Коли, так, коли така перевірка відбувається, то і діти в школі бачать, що це не можна робити. Батьки однієї з іншої сторони викликаються в школу, і вони спілкуються на цю тему, що і бачать, що всі спілкуються, бачать і психологи працюють, і заочі, і цій темі надається увага. А якщо, наприклад, просто там звернутися і не проконтролювати, більшість закладів освіти вони розглядають це як звернення громадян і не збирають комісії, проводять якісь там профілактичні роботи, але це менш ефективніше, ніж надати огласку в такому вигляді, як передбачає закон. Тому є відповідальність директорів, вони це знають і повинні просто батько, наприклад, або дорослі повноважні особи проконтролювати. Ну Наприклад, чи зареєстрована, чи повідомила поліція? Якщо буде повідомлена поліція, вони все зроблять. Щоб ну, у відповідності до закону, От я хочу повернутися до того, що часто діти вони знаєте, можуть неправильно сприйняти інформацію або додати якогось такого ще більшого розголосу. Чи потрібні якісь докази в цьому плані? Що дійсно був вчинений булінг? Дивіться, а ну я розумію, що підліток вснув? у йому віці він іноді хоче привернути увагу, наприклад, до себе. Наприклад, і може просто так поскаржитися, але якщо от закрутити всю цю систему з комісією, і він побачить, що викликали одного батька, друге, почали розбиратися, почали опитувати інших дітей, проводити бесіди в класі, таке інше, то просто якщо це в ситуація все вийде що це було надумано. То ну він, він відчує це, що відбулася якась процедура. Не просто він привернув угу. увагу своїх однолітків, а це подалося огласці всій школі. і Він не захоче більше цього робити, тому що це дуже проблемно. А... Ну, так само, знаєте, я згадую про свої шкільні роки. У нас були булінги там у сусідніх класах, і в нашому, але зазвичай це вирішувалося якби класним керівником там поговорити десь з батьками. Але інколи це набирало обертів, що там і за школою і там починалися якісь сутички. Проблема в тому, що я не згадую, щоб у нас розповідали про це ось так. От приходив юрист або ще якась людина, яка могла чітко пояснити ці права. Як попередити цю ситуацію? Що ми зараз можемо і маємо зробити? Сьогоднішній день у нас в школи ходять ювінальні. Поліцейські і поліцейські шкільні поліцей, офіцери поліції і громадські організації, які розповідають дітям, що таке булінг в ігровій формі показують. Ну, Буклети надають в кожній школі є куточок, де висить телефон гарячої лінії і написано, що таке булінг на сьогоднішній день з прийняттям в кінці 2018 року законопроекту про де визначено за що таке булінг. Дітям починають. Якщо ми раніше путали боулінг з булінгом, то на сьогоднішній день діти вже приблизно знають, що таке булінг. а можете зараз нам чітко сказати глядачам? Бо часто от кажуть, що булінг це зараз таке дуже якби помпезне, що якесь значення і слово всі його використовують, от як захотіли. Можете зараз чітко дати визначення булінгу? Булінг це діяння е, од, е, учасників процесу, які виражається Сексуальному, фізичному, економічному насильству, а іноді застосуванням електронних засобів ну, мобільного додатку, які між учасниками освітнього процесу, це можуть бути і діти, і вчителі, або, наприклад, між дітьми, або, наприклад, до вчителя, наприклад, або вчителя до дитини, які завдають саме або можуть завдати страждань жертві. Наприклад, тобто ми визначаємо, що якщо жертві Заздаються наприклад на його думку, наприклад, от для одного є от межа. Булінгу, наприклад, для одного, наприклад, якщо його там, ну от ми ж всі можемо в колективі угу. зараз, наприклад, друг між другом підшуткувати, але це не завдасть якогось страждань. Але якщо, наприклад, для одного це є якось образливо і він не хоче, наприклад, то для нього цей вот і, і є межа, що це є булінгом. Угу. Ну тобто, тобто або могло надати якихось певних страждань, або е, завдало. І е, визначенням є окреслюється лише в закладах освіти. Наприклад, якщо це булінг відбувається, наприклад, між дітьми на Ощаці, наприклад, там у дворі, ну і вони не є, ну це не є територією школи, або це ну навіть якщо це між школярами, але поза школою, наприклад, не в освітньому процесі, то це в принципі не є булінгом згідно чинного законодавства. Чому е, тому, що батьки, в принципі, для чого ну прийнято таке визначення? Тому що коли батьки віддають дитину в школу, вони ну не ну вже не контролюють процес свого виховання. Вони довірилися виховному процесі. А поза школою, коли батьки вже забрали дитину, вони вже вирішують, чи Буде вона гратися на цій площадці, це вона буде uh -huh. гратися на інші, тому що є ознаки такого знущання над дитиною і в домашніх умовах, коли батьки, батько, наприклад, булить, наприклад, там і такий або старший брат, є на вулиці, наприклад. Але саме визначення законодавства довелося, що ми в закладі освіти і все, що з цим спов'язано, наприклад, там е ну, освітній гурток, наприклад, позашкільний, uh -huh. чи, наприклад, якась екскурсія, коли, наприклад. Передбачена ну школою, наприклад, програмою десь екскурсія, то під час руху це буде також в освітньому процесі, тому що контроль від ну, лягає саме на викладачах. А що робити, якщо, наприклад, у домашній ситуації батько були дитину, що їй робити? Адже це ж її власний батько. Так, є така ситуація, і це найбільш така, теж поширена ситуація. Тут треба звертатися. Ну, ми радимо звертатися брати до доросліших інших батьків, чи то, наприклад, до мами. Якщо це мама, наприклад, не вирішує ситуацію до е дорослих інших членів сім'ї, там тітки, хрещеної таке інше, і повідомляти їм, для того, щоб ну, вони разом звернулися до е, правоохоронних органів, соціальних служб для того, щоб е, вирішити дану ситуацію, можливо, е, буде достатньо, наприклад, провести бесіду десь з батьком. Якщо ця історія внуна ну просто про цю історію треба довідатися. Про те, що булить батько, залишається лише за дверми, де живе батько. розумієте? так і служби повинні дізнатися, що це така ситуація відбувається, коли служба дізналася, вона вже вживає заходи. Від профілактичних заходів mm -hmm. до притягнення відповідальності, і найбільше це позбавлення батьківських прав. Ну, якщо це передбачається законом, ну якщо це є жорстоко mm -hmm. або якось надає стражданням дитині. У Нас був Ігор Буранов, це юрист у сфері захисту дітей. Кожне наше інтерв'ю, яке ви дивитесь на нашому ютуб каналі Правда Тут Медіа, базується на трьох китах. По-перше, це актуальність, по друге, це користь, а по-третє, це емоційність. Такого матеріалу у нас багато. Підписатися на ютуб канал Правда Тут Медіа обов'язково. А для того, щоб не впускати свіжу інформацію, вам треба зенькнути дзвіночок і бути в центрі всіх подій. Чекаємо вас на нашому YouTube-каналі.